Доброго-доброго дня всім телеглядачам М-студіо. В ефірі програма «Діалоги» і сьогодні я, її ведуча Ярина Марків, в компанії двох чарівних дівчат-флористів – Ткаченко Тетяни та Богдан Юлії. І говорити ми будемо ні про що інше, як про квіти, про такі пелюсткові подарунки, як їх правильно обрати, щоб букет справді був влучним, що сьогодні актуально, що сьогодні модно, ну і про багато іншого. Доброго дня вам, дівчата. Добрий день. Рада вітати вас в студії. Ну і саме слово «флорист» для мене асоціюється з чимось таким ніжним, витонченим і з людиною-естетом, з вмілими руками. Скажіть, будь ласка, як ви взагалі прийшли до цієї професії? Як вирішили займатися цим ремеслом? Ну, я з цим столкнулась случайно. Моя знакомая, у неї був цвіточний магазин, і вона предложила, після того, як я окончила школу, вона мені предложила устроїтися к ней на роботу. Я устроилась, поступила на заочное отделение, исторический факультет, совсем не другая специальность. Вот. И попутно работала флористом. Мне это очень понравилось, очень меня втянуло в это. И как бы флористика стала моим призванием по жизни. Как давно вы уже є флористом? Наверное, около 13-15 лет. Угу. Работаю в этой сфере флористики. Без перестанку, и вам это подобается? Да, да, нравится однозначно. Угу. А як щодо вас, Юлія? Я, на відміну від Тані, зовсім недавно в цій всій сфері. Вийшло так, ну, більшість, як би скажу, моя сім'я взагалі займається кав'ярнями і так всім в цій сфері. А пам'ятаю, років два назад ми гуляли з батьками по Києву. І дуже красиву вітрину побачили з квітами, там якісь декорації були, але дуже гарно. Ми туди зайшли, і от з того моменту ми зрозуміли, нам також треба ще чимось таким зайнятися, бо ну, дуже воно притягує, такі візуально, естетично, і ми зрозуміли, що Мукачеву теж треба от щось таке подібне, тому ми вирішили відвести частину місця в кав'ярні під квітковий магазин, і відносно, не знаю, років два, ну, недавно ми цим займаємося. Ходила на різні курси, майстер-класи, і поки що втягує все сильніше і сильніше. Нові тренди, нові можливості, можливості якось показати своє бачення чогось. Тобто це ну, така сфера, де можеш відкриватися і відкриватися. Угу. Ось таке питання. Взагалі, що вас надихає творити, робити ці букети? Можливо, якісь відеоуроки, природа, не знаю, фотооб'єкти? Не знаю, это как-то идет изнутри, я не знаю, ну, как у любого творческого человека, это от настроения идет, вот. Плюс еще вдохновляют положительные эмоции клиентов, их благодарность, вот. Как ничто другое, хочется больше и больше творить, больше приносить каких-то приятных эмоций людям, ну, меня это вдохновляет. А вас? Ну, так як ми живемо тепер в віці соціальних мереж і так далі, то, ну, передивляючись там Інстаграм, наприклад, той самий Пінтерест, і, ну, дуже таке велике натхнення приходить, і хочеться зробити щось подібне, хочеться якось, може, скомбінувати щось, от бачу один букет, бачу другий, розумію, що їх можна якось скомбінувати так, аби вийшов взагалі третій якийсь букет, але також гарний. Ну, і в мене от воно так, ти, ну, переглядаючи сторінки різні, звідти, навіть якщо настрій поганий, не знаю, все рівно якось приходить воно зсередини, як Таня сказала. Да. Зроблю таку невеличку відводочку, я просто теж можу сказати, що я творча особистість і так само надихаюсь, до речі, соціальними мережами, як це не дивно, і Пінтерестом, зокрема. Ну, а щодо квіткового ринку, я хотіла вас спитати, чи за останні 5 років він змінився? Можливо, якісь певні квіткові композиції одні починають витісняти інші? Одним словом, що сьогодні модно? Первое – это огромный выбор цветов на нынешний день. Различные сорта роз, пионовидные, то есть огромное разнообразие всяких цветов. Если лет 5 назад была актуальна только практически хризантема, роза, гвоздика, гладиолусы, то сейчас ну, огромное разнообразие цветов. Потом второе – это
композиции сейчас актуальны. Актуальны композиции вот в таких вот шляпных коробках. Они идут разнообразных форм. Также актуальны композиции в кашпо, металлические, деревянные. Вот. Этого не было 5 лет назад. Вот. Также сейчас очень модно, есть такая мода заворачивать букеты в специальную бумагу, которая называется калька. Многослойная эта обертка, она придает определенный шик букету, вот, делает его более таким интересным, нестандартным. Ну вот, вот такие вот новые тенденции появились в мире флористики. Угу. Вот. Ну так взагалі знаємо, що зовсім нещодавно у нас було 8 березня. Чи обирали здебільшого покупці сезонні квіти, там тюльпани, до прикладу, чи все ж таки, ну, немає різниці, який сезон, там рози, троянди завжди в моді? Ну, большинство, конечно, на 8 марта выбирали тюльпаны, это весенние цветы, так как всем уже хочется весны побыстрее, вот, поэтому в основном, да, покупались весенние цветы. Ну. Угу. Ось таке питання. Чи можна сказати, що у квітів є певна мова, що вони щось символізують? Ось зараз навіть пригадую, як колись мені бабуся казала, що ось жовті троянди не даруй, вони на розлуку. Чи це стереотип, чи це і справді так є? Ось що ви можете на це сказати? Ну, взагалі, якщо так говорити в цілому, то дійсно це раніше так люди вважали, коли це стосувалося більше різних трав. Тобто, а до квітів, це, мені кажеться, зараз воно все витісняє. Тобто, наприклад, якщо згадувати там, не знаю, науку давнього Китаю, от у них було, що взагалі квітководство для них було дуже важливим. Там кожна квітка мала дійсно своє значення. Не дай Бог там подарувати комусь якусь квітку з якимось не тим посилом. Тобто це все дуже в людей сприймалося. А якщо відвести на нашу, так скажемо, географічну локацію Мукачево, можу привести приклад герань. Вважалося, що взагалі це квітка сили, і, наприклад, якщо її дарувати господарю дому, то вона буде їм дуже багато давати енергії, саме сильної, позитивної, тому що вона харчується от всім негативом, який є. І за рахунок чого? За рахунок того, що вона виробляє ефірні масла. Тобто це не якісь там науки, щось таке, це просто ефірні масла, які заспокоюють, які знижують тиск у людини. Тобто це більше до такого відноситься. А говорити, ну, як кажуть, там треба дарувати молодим якісь квіти, які приносять достаток, які забирають конфлікти, то, на мою думку, ну, це не є актуальним, це вже кожен як, ну, як вважає. Тобто, якщо ти знаєш, що ця конкретна людина такої думки, вона так до того відноситься, то, звісно, там жовті троянди їй дарувати не треба. Але взагалі, ну, є, звісно, наприклад, мої улюблені квіти анемони, і я знаю, що вони символізують таке, як, якусь ніжність. Тобто, даруючи дівчині квіти, ти говориш, от, що вона ніжна, ти дітна, вірність, тобто це таке значення. Там тюльпан також, ну, тобто кожна квітка дійсно має своє значення, але це для кожного. Тобто кожен трактує по-різному. Хтось каже, що жовті троянди – це символ навпаки стабільності, тобто стабільності в відносинах, в житті. Хтось каже, що це на розлуку, тобто це дивлячись по якій трактовці його розглядати. Ну, так. Ну, а взагалі, що потрібно враховувати при покупці цього букета? Характер, якісь вподобання, так, щоб справді він врешті-решт став влучним подарунком? Мається на увазі для дівчини чи взагалі вибираючи? Ну, взагалі, давайте так будемо говорити, в загальному. Ну, в загальному, звісно, має значення, тому що, ну, не подарують якийсь... Перший, це залежить від віку. Тобто, перше дивляться, якій жінці це дарується, старшій, молодшій, взагалі юній дівчинці зовсім. Друге, це хто вона по статусу, тобто це твоя жінка, це твоя дівчина, це твоя колега по роботі, або просто, ну, хочеться комплімент зробити, не знаю, там, тобто від цього залежить. Друге, дійсно треба враховувати якісь особисті якості, що вона любить, що вона не любить. Знаю, більшість дівчат така тенденція, де якось припиняють любити троянди, як би це не звучало, але як просять, до нас заходять покупці, от не подобається їй троянди не любить.
Саме тому ми починаємо пропонувати якісь там, от, як Таня сказала, зараз широкий вибір піоновидних троянд, різних сортів. Да, тобто, які вони більш нестандартний мають вигляд. І взагалі дуже приємно, коли хлопець, ну якщо говоримо, що хлопець купляє, то що він якось орієнтується все ж таки на те, що дівчині подобається. Тому що от недавно було ж 8 березня, було багато таких випадків, коли вони, хлопці, приходили і просто вибрали букет, подивилися, ну гарний. І не враховують якісь там особисті якості, нічого. І це якось так, ну навіть, ну, неприємно, не знаю. А коли от приходить, вибере там кожну деталь, роздивиться, щоб ви там не було рожевого кольору, якщо вона не любить. Якщо любить, щоб було все рожеве. Тобто так дійсно приємно. Навіть приємніше такі композиції або букети робити. Тому що ти розумієш, що то, ну, і оціниться, і взагалі. Угу. Це дуже круто. Ви захопили з собою ось такий чарівний букет. Я пропоную вам розказати взагалі, з яких квітів він складається, як вони тримаються, чи треба, не знаю, чи вони там в якихось флакончиках, ну я собі як уявляю, там в коробці чи щось є. Ну, детальніше, якщо можете, про нього розкажіть. Здесь в этой композиции присутствуют цветы пиановидные розы, здесь ранункулюсы, здесь сирень, вот эвкалипт в качестве зелени и немного сухоцвета. А внутри композиции специальная губка, пропитанная водой. Ее называют оазис, эту губку. В эту губку ставятся цветы, и она как бы дает влагу цветам, постоянно их подпитывает. Ее нужно не забывать периодически поливать, и цветы простоят очень долго. Тобто відразу так можна поливати зверху? Так, да, да, прямо в серединку наливається немного води, і все, і цвіти стоять і радують достатньо довго. Ну, а чи можете сказати, який, так би мовити, термін придатності от такого букетику? Скільки він може порадувати око? Все залежить від того, як чоловік буде ухажувати за нею. Тобто, якщо він поставить на сонце, допустим, або рядом з отопительними приборами, то, звісно, вона дуже швидко завянет, ця композиція. Якщо він буде забувати її поливати, то також, звісно, вона дуже швидко втрачає свій красивий естетичний вид. Если это будет прохладное помещение, если она будет стабильно поливаться, композиция, то она порадует, ну, от 3 до 5 дней, 5-7 дней, где-то так. Вот. Ну, будет такая же, вот, как в первоначальном виде своем, не потеряет своей свежести. Зрозуміло. А ось щодо цін, чи можете зорієнтувати? Бо, ну, ми розуміємо, здебільшого люди тепер говорять, що квіти – це є дороге задоволення. Чи справді так? І з чим їх така дорога вартість пов'язана? Ну, цвіти, в першу чергу, це, як можна сказати, люкс-сегмент. Тобто, це не хліб, який ми купуємо кожен день, це такое дорогое удовольствие. Так как цветы, так как производитель, выращивая, допустим, определенный сорт розы, ему нужно закупить черенки у селекционера, ему нужно поливать эти цветы, ему нужно отопление в теплицах. Очень много ресурсов на это все уходит, на то, чтобы вырастить этот цветок. Все это как бы и составляет стоимость, себестоимость цветка. А после производитель отправляет эти цветы, после того, как они выросли, отправляет на аукцион в Голландию. Там уже устанавливается рыночная цена на цветок. То есть, а уже на аукционе, приобретая, после того, как брокеры закупят для нас эти цветы, цветы отправляются уже, ну, по разным странам. Сюда же входит стоимость и транспорта, то есть доставки цветов. То есть, и уже приезжая к нам в магазин, мы еще добавляем стоимость к цветку, как бы еще и наши расходы, расходы магазина, то есть уход за цветами, затраты на воду, ну, в общем, на все. Ну, и, соответственно,
цена получается у цветка такая вот не очень дешевая. Угу. Вот, ну, дорогое удовольствие. Но то, сколько труда вложено в то, чтобы вырастить этот цветок, ну, я думаю, оно того стоит. Ось виявляється, який вони довгий шлях проходять. Да, да, да. Я так зрозуміла, здебільшого все ж таки квіти експортують з інших країн. Чи вирощують і в нас? Ну, взагалі, як Таня сказала, найбільший такий ринок, тобто головний, знаходиться в Голландії. І майже 90% квітів, вони їдуть звідти, навіть в інші країни, як Німеччина, Швейцарія і так далі, все рівно вони туди експортуються з Голландії. Але якщо говорячи про Україну, то так як досить дорого стало експортувати квіти, ну, конкретно з Голландії, тепер внутрішній ринок квітів в Україні, він значно виріс за останні роки, і він є досить, ну, конкурентноздатним, якщо так порівнювати. Тобто деякі квіти, от ми можемо навіть дивитися, до нас приїжджають, наприклад, українські сорти і голландські. Тобто відрізняються так, але є і краще. Тобто, ну, буквально от були тюльпани, відрізнялися вони. Тому не тільки з-за кордону, зараз ринки постійно розширюються, і от великий, широкий вибір саме в Україні. Тобто є достойні такі хороші виробники. І, ну, тобто... Це дуже приємно чути насправді. Ось таке питання. Коли ми говоримо про квіти, ну, квітка асоціюється в нас з жінкою, з чимось, знову ж таки, витонченим, таким жіночним. А як щодо чоловіків? Чи доречно їм дарувати букети? І якщо так, то які? Ну, квіти – це універсальний подарунок. Але... Не знаю, особисто моя думка, що не стільки треба дивитися, яка квітка, тобто там троянда, тюльпан, а враховувати колір квітки. Тобто це мають бути якісь більш класичні витримані кольори, там білий, червоний. І це може бути як тюльпан, як троянда. Але все рівно горшкові квіти, вони більше як для чоловіків. Тобто при виборі треба зважати і на це. Але також і на самого чоловіка. Тобто треба знати, буде йому приємно це, не буде. Це все залежить. Ну, якщо знати чоловіка, то, звісно, їм дарують квіти. До нас також часто приходять. Є навіть окремі способи упаковки. Тобто відрізняється чоловічий букет від жіночого букету саме по упаковці. Тобто треба бути уважним, обов'язково враховувати всі ці фактори. Да, і цвіт обов'язково. Да. Да. Тобто це не повинні бути ніжні пастельні тона. Це повинно бути щось таке от, в насичених якихось оттінках. Ну, в принципі, а так можуть бути будь-які цвіти. Пусть це рози, або це навіть і тюльпани, але вони, якщо це тюльпани, то вони повинні бути красні, або якісь бордові, насичені, але не білий, не ніжно-розовий. Ну, я думаю, ви як флорист, для вас є дуже приємним отримувати квіти, якщо я не помиляюся. І хотіла би спитати, ось як ви дивитесь, чи з професійної точки зору на цей букет, чи прискіпливо ставитесь до підбору ось цих квітів у тому букетику, чи ні, чи просто, ну, вам є приємно і все? Ну, в будь-якому випадку приємно, дуже приємно. Пусть це навіть буде один цвіток, який-небудь, ну, все одно приємно. Вот. Если это букет, ну, с профессиональной точки зрения обязательно посмотришь на его свежесть. Вот. Непроизвольно поймешь стоимость букета, то есть, так как уже ориентируешься в ценах. Вот. Но в любом случае это приятно получать цветы. Вам так само? Ну, так, от як Таня сказала, дійсно, то підсвідомо якось зразу ти так його оцінюєш. Потім, якщо розпаковуєш, дивишся там на упаковку, як зібраний, да, ну, техніка, яким... зборки, правильно, неправильно. Але все рівно це, ну, дуже приємно як для будь-якої дівчини, мені так здається. Мені найбільше сподобалась фраза, що ви відразу орієнтуєтеся в ціні. Ну і таке питання. Думаю, наостанок ви можете сказати, якщо були у вас якісь такі курйозні моменти на вашій роботі, можливо, про самі незвичні замовлення нам розкажете. Ну, саме необычне, наверное, самый необычный заказ був у нас на день рождения девушки. Парень заказал украсить подъезд до третьего этажа. Пока она спала, мы ночью украшали подъезд. Ого. То есть, да, утром она вышла из квартиры и спускалась вот среди цветов. А на выходе ее ждал такой огромный плюшевый медведь в такой большой корзине из цветов.
Ну, це був такий сюрприз. Угу. Так я дуже радую. Один, да, із необычних моментів. Як це все виглядало? Це були які саме квіти? І це були пелюстки розсипані чи в десь по краях стояли? І лепістки, і композиції. Вдоль лестниці стояло множество композицій із живих цвітів. Да, по ступенькам розсипані композиції. В общем, ну, до третього этажа, не весь під'їзд до третього украсили, но это было, конечно, впечатляюще. Свечи плавающие в вазах были, наполненных водой. Да, было очень красиво, эффектно. Ось це придумав хлопець. Да. Молодец. Очень хорошо придумал. Вот. Ну, это один из таких самых последних необычных полузаказов. Ну, в принципі, думаю, ми потихеньку будемо нашу розмову з вами закінчувати. Дуже приємно було поспілкуватись. Дякую за цінні поради, за таку цікаву інформативну бесіду. І бажаю вам натхнення і щедрих покупців. Дякую, Гарта. Спасибо. Ну, а вам, дорогі телеглядачі, скажу, напевно, банально, даруйте все ж таки ви квіти. Це в будь-якому разі і завжди є приємно. Нагадаю, сьогодні в нас в гостях були флористи Юлія Богдан та Тетяна Ткаченко. До зустрічі на цьому в телеканалі.